Хімічна загроза та радіоактивна загроза – нові сповіщення в застосунку «Повітряна тривога». Вони стали доступними для того, аби користувач міг вчасно дізнатись про кожну ймовірну небезпеку. Для цього треба зробити кілька кроків. Ввести в дію ці нові тривоги, треба обов'язково оновити застосунок, перезавантажити його, мусить обов'язково йти оновлення. Всього повідомляють про 5 типів небезпек – повітряна тривога, хімічна загроза, радіаційна небезпека, артилерійський обстріл та вуличні бої. Для кожного типу тривоги створені унікальні сповіщення, які визначає тип тривоги. Тому я рахую, що дуже важливо зараз, що ввели і радіаційну, хімічну тривогу, тому що ми бачимо, що російська агресія є неконтрольована і вони можуть вдатися до будь-яких дій. Обов'язково треба оновити застосунок. Він зараз вже доступний і на iOS, і на Huawei, і на Android. І таким чином ми будемо мати сповіщення цієї тривоги. Застосунок «Повітряна тривога» скачали близько 11 тисяч користувачів. Хоч Закарпаття – відносно безпечний регіон, мешканці до попереджень про загрозу відносяться відповідально. І сповіщення про ймовірну атаку вважають потрібними. У мене донька скачала і ганяє нас всіх. Для мене буде корисні ці функції. Буду прислухатися. Я дізнаюся про повітряну тривогу, тому що у моїх рідних є це... Цей додаток. Нові функції містяни вважають корисними, проте сподіваються, що ці сповіщення не знадобляться ніколи. Я сподіваюся, що вони ніколи не знадобляться у використанні, але, в принципі, це корисно, що додаток розширюється і туди входять якісь нові функції. Не дай Бог, але я думаю, що треба. Ми не знаємо, як воно далі буде. За інформацією про загрози в регіоні, відповідальні особи визначені в обласних адміністраціях, а за координацію відповідає ДСНС.